За рішенням Ради оборони області військовим підрозділам, які зараз на передовій, передали 20 вантажівок і лісоматеріали. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Авто були власністю компаній, пов'язаних з Росією. Тому, відповідно до законодавства щодо правового режиму воєнного стану, майно агресора і транспортні засоби націоналізували та спрямували на потреби ЗСУ, зауважив очільник краю. За його словами, понад 1100 кубометрів лісоматеріалів та дощок передали одному з угрупувань ЗСУ. Їх використовуватимуть для облаштування бліндажів, укриттів та окопів на позиціях. Продовжуємо систематично посилювати обороноздатність підрозділів, котрі борються з ворогом на передовій, наголосив очільник Закарпаття.